Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. 15 лікарів і 500 пацієнтів. Фахівці лікарні імені Мечникова обстежили підопічних Дніпропетровського геріатричного пансіонату. До Києва швидко. На Дніпропетровщині продовжують будувати трасу державного значення Дніпро-Решетилівка. Це найбільший дорожній об'єкт за всю історію незалежної України. В'їзду немає. Через спеку фурам вагою понад 24 тонни заборонили рухатися дорогами Дніпропетровщини з 8 до 23. Підкорює хвилі. Дніпровська спортсменка з вітрильного спорту Софія Науменко готується до олімпійських стартів. Для маленьких та великих, для породистих та дворнях. У Кам'янському відкрили перший майданчик для вигулу та тренування собак. Про це та інше більш детально. Плюс один арт-об'єкт. На вулиці Короленка встановили піксельну стіну, яка складається з призм трикутників, що обертаються. Вони трьох кольорів – синього, чорного та рожевого. Автори об'єкта розповідають, інсталяція виконана з малоруйнівних, негорючих матеріалів. Тож буде довговічна. Над проєктом працювали майже півроку, а втілювали його у життя понад півсотні людей. Розробники інсталяції кажуть, прагнули створити арт-об'єкт, з яким зможуть взаємодіяти всі охочі. У піксельній стіні понад 1000 різнокольорових призм. З якої можна зібрати будь-яке зображення розрішенням 40x30. Є секретик, якщо зібрати синє зображення, то з'явиться ілюстрація нашого міста. Продумали ще один момент, коли у кожного квадратика есть номер, то есть, по сути, может автор будущей иллюстрации нарисовать на листике и потом по номерам, не выдумывая ему сложно, достаточно она большая, попробуй, по номерам четко перевернуть то, что он хочет. Якщо хворі не можуть приїхати до лікарів, лікарі їдуть до них. Від початку березня пожильці геріатричного пансіонату на вулиці Гаванській у Дніпрі не могли потрапити на консультацію до медиків. Заважав карантин. Нині, коли ситуація з COVID-19 трохи стабілізувалася, фахівці лікарні Мечникова самі приїхали до пацієнтів. Які спеціалісти проводили обстеження та як пройшов профогляд – подробиці далі. Пані Світлана живе в геріатричному пансіонаті вже кілька років. Каже, у разі необхідності їх возили на консультацію до лікарів. Але через карантин вже кілька місяців вони не відвідували медзаклади. Тож зараз наповну користуються приїздом фахівців. Жінка чекає своєї черги до кардіолога. Розповідає, останнім часом її мучать болі у серці. А ось ортопеда відвідала однією з перших. Мене розпросили, все далі, намітили програму на дальніше лічення. Другою домівкою став пансіонат для пані Олени. Через аварію жінці ампутували нижні кінцівки. Каже, зараз їй не дають спокою фантомні болі. Тож прийшла проконсультуватися зі спеціалістом. Нас раніше возили по спеціалістам карантину, перестали возити травматологу. Для обстеження та консультацій до геріатричного пансіонату приїхали 15 різнопрофільних фахівців. Привезли з собою також кардіолога. Кардіограф та апарат для ультразвукових досліджень. Представники лікарні Мечникова кажуть, сьогодні проводять лише профілактичний огляд. Однак, якщо знадобиться, проведуть лікування і зроблять операцію. По поверненню до лікарні я показую те, що я кого дивився, хто потребує яких втручань, яких дообстежень. І в залежності від цього головний лікар дає розпорядження, беруть нашим автомобілем лікарняним, привозять хворих в якийсь день і дообстежують або кладуть до нас у відділення вже на лікування. У геріатричному пансіонаті кажуть, у них є медперсонал, однак тільки терапевти. По допомогу міських фахівців треба звертатися в міські лікарні, але в карантин це було неможливо. Ми, в принципі, маємо транспорт і можемо доставити наших підопічних, але всі прекрасно розуміємо, лікарні закриті і лишні контакти з якими-то людьми, які будуть знаходитися в цій же лікарні, зараз крайне нежелательно. Зараз в геріатричному пансіонаті живуть понад 500 людей. Майже всі прийшли на прийом до спеціалістів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Лікарняне ліжко замість тренувань. Вихованці Дніпровського клубу дзюдо поїхали на 10-денний тренувальний збір до Кирилівки. Але не встигли розпакувати валізи і почати тренування, як їм стало зле. Занедужав і тренер. Андрій Ковтон розповідає, в день приїзду діти поплавали, пообідали, погуляли, а ввечері стали почуватися зле. Піднялася висока температура, з'явилися нудота і діарея. Спортсменів та тренера ушпиталили, але у лікарні, на щастя, вони провели недовго. Я не спеціаліст, я можу тільки предполагати, я думаю, що питання. Потому что мы приехали, это был наш первый день, мы приехали из Днепра, пообедали, у нас был тихий час, с дороги отдыхали, вечером ну, вообще никуда не выходили, только как бы прогулялись по морю и поужинали. Ну и начиная с часов с 10, с 11 вечера как бы все это началось. На сегодняшний день уже в больнице, ну из наших ребят, ну как бы никого нет, всех уже забрали родители. А здорових ребят ми відправили автобусом додому. Від неуважності дорослих страждають діти. З початку року через падіння з вікон до реанімації обласної дитячої лікарні потрапили вже 10 малюків. Переважно від 2 до 4 років. Таку статистику наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Останній випадок стався днями у Кам'янському. Там з 3-го поверху будинку випав 3-річний хлопчик. Малюк уперся об москітну сітку та не витримала його ваги і дитина полетіла вниз. Лікарі кажуть, хлопчика врятувало диво. На сьогодні він вже прийшов до тями і поступово одужує. Є некоторая положительная динамика. Самочувствие лучше, он уже в сознании, он разговаривает, он контактный, он уже сидит. Вот. Но еще пока мы проводим интенсивную терапию. Вантажівка перекинулася, склянки розсипалися на дорогу. У Дніпрі на перехресті проспекту Нігояна та вулиці Орловської сталася аварія. Там перекинулася фура, що перевозила пиво та квас. За інформацією очевидців, машини їхали згори і сигналила. Потім вона почала різко повертати, нахилилася вбік і перекинулася, розповідають у поліції. Попередньо в автівки відмовили гальма. Водія вантажівки ушпиталили до 16-ї лікарні. Слідчі з'ясовують обставини ДТП. Ще донедавна вандалізм був однією з причин зупинки ліфтів у Дніпрі. Завдяки закриттю нелегальних пунктів прийому металобрухту розкрадання ліфтів скоротилося в 10, кажуть в департаменті житлового господарства міськради. Водночас є недобросовісні мешканці, які псують кабіни підйомників, що не так давно були капітально відремонтовані. Розмальовують кабіни, знищують кнопки виклику. Поточний ремонт іноді може коштувати до 200 тисяч гривень. Сейчас статистика очень хорошая по сравнению с тем, что было несколько лет назад. Если смотреть в денежном эквиваленте, то за вот эти 5 лет на восстановление разворованных лифтов было потрачено порядка 27 миллионов. То есть за эти деньги, если бы мы не тратили их на восстановление, мы могли бы отремонтировать, сделать капитальные ремонты почти в 30 домах, і текущі ремонти в 127 домах. Спекотно і небезпечно. На Дніпропетровщині оголосили 5-й надзвичайний клас пожежної небезпеки. Кажуть, в обласному управлінні з надзвичайних ситуацій і закликають мешканців регіону дотримуватися правил в ці спекотні дні. Адже переважна більшість пожеж, що сталося в екосистемах регіону протягом останніх півроку – це людський фактор. Зокрема, викинуті на узбіччя недопалки та розведені у заборонених місцях багаття. Рятувальники нагадують, в ліси наразі – зась. Їх патрулюють ДСНСники та поліція. Не радують і прогнози синоптиків. Говорять, висока температура повітря понад 30 градусів триматиметься щонайменше до 9 липня. За прогнозом синоптиків нашого Дніпропетровського регіонального центру по гідрометеорології, на найближчі декілька днів очікується без опадів погода, мінлива хмарність, невелика хмарність. Завтра на сьогодні в день до 30-32 градусів тепла, на 3-4 липня при східному вітрі 5-10 метрів за секунду, вночі 18-23, в день 32-37. І 5-6 липня теж очікується без опадів погода. Температура вночі 18-23, в день 33-38 градусів тепла. В'їзду немає.
Через спеку дорогами Дніпропетровщини заборонили рухатися фурам вагою понад 24 тонни. На цьому наголосив очільник регіону Олександр Бондаренко на нараді з представниками Укртрансбезпеки, служби автодоріг та поліції. Через 30-градусну спеку асфальт стає пластичним, і вантажівки просто його руйнують. Тому вантажівкам не можна їздити з 8 до 23 години за температури, що перевищує 28 градусів. За дотриманням норм слідкуватимуть поліція та Укртрансбезпека. Контроль на дорогах посилять, кількість постів збільшать та скоригують графік їхньої роботи. На порушників чекає штраф – від 8,5 до 34 тисяч гривень. На Дніпропетровщині продовжують будувати чотирисмуговий швидкісний автобан «Дніпро-Решетилівка». Наразі працюють на 7-кілометровій ділянці. Майже 20 кілометрів шосе вже готові. Решетилівська траса напряму з'єднає Дніпро з Києвом в обхід населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Нині всі машини рухаються прямо через селища, розбиваючи місцеві дороги. Велике будівництво бачила наша Вікторія Вахрушина. Наразі роботи на 20-му кілометрі. Дорожники працюють на кількох ділянках. Перша – поблизу села Гречаного. На ній укладають шлакову основу, потім заасфальтують у три шари. На другій ділянці – на межі з Петриківським районом. Ущільнюють земельне полотно. Впереді йдуть роботи по, опять-таки, повторюсь, по монтажу двох гофротруб. Зим полотно досипаємо. Ведуться роботи по укріпленню відкосів, планування відкосів. На даний момент займаємося, ми монтуємо дві железобетонні труби водопропускні, два скотопрогони у нас. Зараз на даний момент монтується тунель для перегону сільхозтехніки. Ну і поверху ми тут вже йдемо, займаємося монтажем бордюрного камня. На сьогодні вже готові 19,5 кілометрів траси Н-31 Дніпро-Царичанка, Кубеляк і Решетилівка. Асфальтове покриття на дорозі тришарове. Нанесена розмітка. Підрядники завершують встановлювати відбійники. Зроблять ремонт цих дорог, буде намного комфортніше, ніж було раніше. На будівництво магістралі цьогоріч з держбюджету виділили понад 2 мільярди гривень. Є повна впевненість, що ці фінансові ін'єкції будуть освоєні. І якщо брати до уваги стан справ на сьогоднішній день на будівельних майданчиках, то, напевно, ми впевнені, що програма буде виконана. Коли чотирисмуговий автобан добудують, не можна буде напряму дістатися до Києва. Більше того, автівки рухатимуться в об'їзд населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. А значить, сільські дороги будуть убезпечені від руйнування. Траса Дніпро-Решетилівка – найбільший будівельний об'єкт за всю історію Незалежної України. Перед «Укравтодором» стоїть амбітна задача – закінчити будівництво цьогоріч. Загальна протяжність нової магістралі – 160 кілометрів. На території Дніпропетровської області – 57 кілометрів. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Будівництво Решетилівської траси – це частина масштабного всеукраїнського проєкту «Велике будівництво». Після його втілення Україні має з'явитися 4 тисячі кілометрів нових автошляхів. Про зміни на дорогах державного значення Дніпропетровщини сьогодні говоритимемо із заступником начальника служби автомобільних доріг в області Олександром Коломійцевим. Вітаємо вас на відкритому. Щойно переглянули сюжет про будівництво дороги Дніпро-Решетилівка. Тож як скоро поїдемо оновленим чотирисмуговим автобаном? Ну, заплановано закінчення будівництва цієї траси до 2022 року. Тобто розпочати роботи були у 2017 році і за 5 років заплановано закінчити вже будівництво такої великої дороги, дуже важлива для Дніпропетровщини. Міст, який обвалився наприкінці травня поблизу села Олексіївка на Нікопольщині, його будуть реставрувати чи будувати з нуля? Як я розумію, понтонна переправа, побудована силами ЗСУ, то тимчасове рішення. Чи варто чекати повноцінного сполучення та скільки це коштуватиме? Мешканці цього району знають, що це, ну, дуже швидко було наведена понтонна переправа. Це для зручності, для того, щоб люди змогли скоротити час переміщення через річку. От роботи заплановані на цей рік і поставлена така амбітна завдання до кінця року закінчити
будівництва цієї зруйнованої споруди. Тобто рішення понтонної переправи – це є тимчасове рішення, і мост буде до кінця року заплановано побудувати. Великі вантажні автомобілі – головні вбивці автодоріг України. Здебільшого саме фури – причина вибоїн, колійності та тріщин. В Україні вирішили посилити боротьбу із перевантаженими вантажівками і запроваджують проєкт вагового контролю «Weigh in Motion». Як втілюватимуть його на Дніпропетровщині? Це таке сучасне рішення, от як воно буде працювати. У асфальтовому покритті будуть вбудовані датчики, які дозволяють у русі зважити автомобілі, навіть перевірити, яка нагрузка є по осям цієї вантажівки. Так, як ви правильно сказали, що дійсно вантажівки вбивають дороги, тобто перегрузи, які рухаються по нашим новим шляхам, вони видавлюють асфальтове покриття і руйнують його. Тому таке рішення, воно дозволить не зупиняти автомобілів і зважити їх у потоці. Тобто були зваження в потоці, потім, коли буде перевірена дистанційно, скільки важить цей автомобіль, він буде зупинений для того, щоб скласти протокол і перевантажити вантажівку. Друга черга об'їзної має розвантажити дороги Дніпра від транзитного транспорту, в тому числі і вантажівок. Обіцяли ділянку у понад 7 кілометрів закінчити у 2020 році. Чи вдасться реалізувати задумане і коли нарешті сучасна дорога з'єднає Запорізьку трасу та аеропорт? Зараз заплановано у нас тендерні процедури у цьому питанні, тому також роботи заплановані до кінця 2020 року. І зараз триває проектування цієї ділянки. Ще весною «Укравтодор» запустив інтерактивну мапу доріг. Яка інформація розташована на цій карті і чи зможуть водії передавати дані про стан доріг? Це також цікаве сучасне рішення, бо в інтерактивному вигляді можна подивитися, на яких ділянках зараз проводяться будівельні роботи. І також, що дуже важливо, у зимовий час можна буде в онлайні подивитися, яка техніка поїхала на ліквідацію заторів чи розчищення доріг, які були зупинені снігопадом. Тому зараз мешканці нашої області можуть в онлайн дивитися і написати навіть скарги на дії дорожніх служб, якщо вони такі є. Платні дороги. Наскільки це близька реальність для України? Я розумію, що це питання дуже важке для мешканців країни, бо платні дороги зараз це не дуже близька перспектива, і давайте зараз збудуємо гарні такі дороги, а потім вже будемо чекати на платні. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у нашій студії був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про те, що завжди турбує і водіїв, і пасажирів. Коли українські дороги набудуть європейської якості? Виходить з карантину. Дніпровська спортсменка з вітрильного спорту Софія Науменко вдало розпочала спортивний сезон. Дівчина була за крок до отримання ліцензії на Олімпіаду 2020, яка мала пройти в Токіо. Втім, пандемія змінила плани. Однак спортсменка не збирається відступати. Вона наполегливо тренується і готується штурмувати спортивний Олімп у 2021 році. Як Софія Науменко підкурює вітер та воду, бачив наш В'ячеслав Куліш. В акваторії Дніпра 22-річна Софія Науменко віртуозно керує своєю яхтою. Вітер і хвилі не заважають спортсменці виконувати повороти і проходити знаки. Щодня по 3 години Софія відточує складні технічні елементи. Чисто на воді я проводжу 3 години в день в середньому. Буває 2, буває 3. Плюс ще я бігаю і на велосипеді їжу. На воді мені подобається технічні елементи виконувати, повороти, нагибання знаку. Старту. Олександр Герасименко – тренер Софії. Саме він навчав її азам вітрильного спорту і врешті привів до срібної медалі Кубка Європи. Каже, перегони на водоймах – найбільш ефективне тренування для спортсменів-вітрильників. Обычно у нас тренировочные гонки – это самое распространенное на маленькой коротенькой дистанции. Благодаря короткой дистанции быстрее отрабатываются все элементы. То есть сама гонка длится 10-15 минут, и мы можем прокрутить очень много гонок, там, до 20, скажем, за тренировку.
і дуже ефективно виходить. Вітрильники, як і інші спортсмени, мають регулярно тренуватися. Софія проводить на воді до 5 годин щодня. Хоча часто тренування залежать і від погоди, говорить тренер. Сонце, вітер, штиль або хвилі впливають як на настрій спортсменів, так і на кінцевий результат. В різних погодних условиях буває, швидше встають, в одних погодних условиях можуть працювати і 5 часов. Тому в зависимості, допустимо, якщо пройшла там неділя штилі, а потом подул хороший свежий воздух, ребята соскучились, они с охоткой могут и 5 часов даже малыши заниматься. Софія Науменко 8 років займається вітрильним спортом. Нині вона член національної збірної України. Минулоріч у своєму олімпійському класі яхт «Лазер Радіал» вона стала срібною призеркою Кубка Європи. Наразі спортсменка наполегливо та затято тренується, аби отримати олімпійську ліцензію та поїхати в Токіо. Здесь нет чего-то прямо самого важного. Здесь все складывается из каких-то составляющих. Физическая форма, тактика, техника. Нету мелочей, все важно. Просто оно уже все отточено до автоматизма. И на соревнованиях ты думаешь в основном о тактике, и все. Техника должна сама уже, сама должна все получаться. Найближчим випробуванням сил для спортсменки стане чемпіонат України. Він пройде вже 19 липня у Миколаєві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Новий майданчик для творчих та креативних. У Кам'янському на базі Центру молодіжних ініціатив відкрили молодіжний хаб. Тут збиратиметься активна молодь і обговорюватиме ініціативи, спрямовані на розвиток та благоустрій міста. У хабі є також все необхідне для проведення тренінгів, семінарів, майстер-класів і творчих вечорів. До кінця року у місті планують відкрити ще два аналогічні осередки для молоді. Андрію Мальченко, переможець цьогорічної премії, молодіжний лідер Кам'янського в номінації «Внесок у розвиток молодіжного руху». Хлопець займається молодіжною політикою десь 3 роки і бере активну участь у житті міста. Разом з однодумцями вигадує та реалізовує проєкти, спрямовані на благоустрій Кам'янського. Переконаний, новий хаб – це гарний майданчик для молоді, де вона зможе розвивати свої ідеї та вчитися працювати у команді. Для мене непосередньо центр – це можливість допомогти молоді нашого міста розвитися і масштабироваться. Это прекрасный тренажер для своих личных знаний и навыков. Моя идея – это помочь ребятам сделать первые шаги в молодежной политике, в инициативах, раскрыть себя, помочь такому направлению, как малый бизнес, і розібратися з діджитал направленням. Сучасний молодіжний простір відкрили на базі Центру молодіжних ініціатив. Тут зручно і комфортно у приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів, майстер-класів і творчих вечорів. У хабі також є Wi-Fi, дошки для малювання, проєктор та музична апаратура. Ми бачимо, що вони є дуже популярними серед молоді, бо це місця, там, де вона може збиратися, обговорювати якісь ідеї, плани на майбутнє, якісь проекти реалізовувати, втілювати її життя. І, власне, ми як комунальна установа є тим ресурсним центром, тим ресурсом, яким може користуватися молодь для того, щоб втілювати свої проекти і щоб наше місто, наша область України ставала кращим. У Кам'янському дуже ініціативна та творча молодь, кажуть у міськраді. За рік роботи Центр молодіжних ініціатив реалізував понад 100 молодіжних проєктів. Переважно вони були спрямовані на благоустрій міста. Відкриття хабу – це ще більше можливостей для місцевої молоді організовувати та проводити різноманітні заходи. У нас в місті дуже активна молодіж. Вы постоянно там приносите в нашу работу большое количество новых идей, вы принимаете активное участие в жизни нашего города, вы наше будущее, желаю вам успехов, достижения всех ваших целей. И я думаю, что вот этот вот хаб, он даст вам возможность здесь также собираться, реализовывать проекты. Цей хаб в Заводському районі став другим у Кам'янському. Протягом року сучасні молодіжні центри для зустрічей, обміну досвідом та обговорення планів планують відкрити також на Лівому березі і в Південному районі міста. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Для маленьких та великих, для породистих та дворнях. У Кам'янському ще одна подія. У місті відкрили майданчик для вигулу та тренування собак. Мешканці неодноразово зверталися до міської влади з проханням облаштувати територію для вигулу тварин. Майданчик відкрили на проспекті Аношкіна. Доступ до нього вільний. Хто першим випробував тренувальні снаряди, бачили наші журналісти. Вони долають перешкоди та відпрацьовують прийоми захоплення.
Службові пси, які неодноразово допомагали у затриманні злочинців, брали слід та несли варту, першими випробовують тренувальні снаряди нового майданчика для собак у Кам'янському. Серед них і Барон. Він працює в тандемі з кінологом-охоронцем Олегом Маліковим і дуже полюбляє смаколики та іграшки. Однак щойно лунає команда, він знову перетворюється на чотирилапого вартового. А от Аліна Пашковська привела на новий майданчик свою чотирилапу вихованницю Плюшу. Раніше, каже, доводилося вигулювати її лише на поводку. Тепер у тваринки буде простір для гри та тренувань на майданчику. Ми 3 роки добивались площадки, нас услышали. Тому ми просто безумно раді. Майданчик для собак розділили на 3 зони. В одній – різноманітні снаряди для вправ, в іншій – місце для великих чотирилапих, а третя частина – для мініатюрних песиків, як у Євгенії. Її 2, а то й тер'єрчика тепер зможуть бігати там вільно. Тут я гуляла до того, як построїли площадку. Но здесь нельзя, не получалось собаку отпускать с поводка. Відвідати майданчик для вигулу собак можна буде 6 до 22, кажуть міські керманичі. За словами міського голови Кам'янського Андрія Білоусова, подібні планують облаштувати і в інших частинах міста. І ми в дальнейшем також зробимо такі об'єкти на лівому берегу і на Сусгороді, для того, щоб людям не приходилось їздити сюди в одне місце. Здесь встановлені скамейки, урни, здесь буде осуществляться уборка. В случае необхідності будуть ремонтуватися всі ці спортивні сооруження, і всі, у кого є собаки, зможуть сюди приїжджати для того, щоб їх вигулювати і тренувати. У кожного свого питомця є определена своя площадка. Тобто, добро пожаловать, дуже приємно, що в нашому місті от так при підтримці міського голови такі от відкриваються об'єкти. Новий об'єкт у Кам'янському відкрили напередодні Міжнародного дня собак. Його у світі відзначають 2 липня. Отже, власники чотирилапих могли разом з вихованцями відвідати майданчик та провести час весело і з користю. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація випуску. Бажаємо вам гарного настрою. Нехай у вашому житті буде якомога більше позитиву, добрих подій та гарних новин. Будьте з відкритим і на все добре!